Машину біля станції метро «Лісова» у Києві підірвав колишній беркутівець, який нині служить у поліції. Про це повідомила речниця СБУ Олена Гітлянська. Служба безпеки проводила спецоперацію. З затримання торговця зброєю він кинув гранату у співробітника СБУ. Тривають активні слідчі дії для того, щоб його затримати. Я думаю, що це питання годин. Поліція порушила кримінальне провадження за частиною першою 348 статті «Посягання на життя співробітника правоохоронних органів». Внаслідок цього інциденту постраждав один співробітник Служби безпеки. Він з легкими тілесними ушкодженнями знаходиться зараз у лікарні. Нагадаю, вчора пізно ввечері у Києві біля станції метро «Лісова» поруч із автобусною зупинкою вибухнула і зайнялася «Тойота». В автомобіль кинули гранату. Поліція оголосила по Києву та області план перехоплення. Очевидці розповіли, що після вибуху двоє молодиків у синьому камуфляжі втекли у бік міста Бровари. Речник поліції Київщини Микола Жукович у коментарі новинам на першому сказав, що поліція області не бере участі у розслідуванні цієї справи. Нині лише проводять внутрішню перевірку, чому підозрюваний сьогодні не прийшов на роботу.